Привести до ладу єдиний у Запоріжжі майданчик для легкоатлетичних метань вирішив ветеран антитерористичної операції та призер Ігор Нескорених, пауерліфтер Євген Олексенко. Я зацікавився вашим сюжетом суспільного, тому що я побачив проблематику і вирішив, що я можу щось зробити корисне з хлопцями. А маючи команду, можна зробити багато. Разом із Олексієм Тимофієвим і Дмитром Опілатом тиждень тому кілька годин попрацювали, аби у групи запорізьких спортсменів-паралімпійців були умови для щоденних тренувань. Нагадаємо, їхня тренерка Тамара Едішерашвілі 18 червня показала розчищений волонтерами майданчик кореспондентам Суспільного Запоріжжя. Вийшло так, що окрім цього місця нічого немає, не тільки у паралімпійців. Я, наприклад, не знаю, до нас взагалі можуть, де можуть штовхачі ядра, там метальники диска, так от, і в принципі тут, я так розумію, вся легка атлетика у такому стані. А от зараз чемпіонат Європи пройшов, вони готувалися в таких умовах, на відкритій площині. Я вважаю, що це ганьба для міста. Прибираючи майданчик, у Євгена Олексенка виникла думка тренуватися тут і самому. Каже, готуватиметься до участі у міжнародних змаганнях для поранених військовослужбовців та ветеранів ігри воїнів, котрі відбудуться цьогоріч у вересні в американському Орландо. В цей час з пораненням, але продовжує, скажімо так, представляти наше місто Запоріжжя на таких іграх, і нема де цим займатися. Тому от допомогли зробити цю ділянку більш чистою, щоб можна було займатися. І звісно, хоча б місяць пройти. Звісно, йому потрібно хоча б місяць пройти теоретичну та практичну частину для підготовки. Тому разом із допомогою паралімпійцям нам вдалося розшукати та трохи підготувати локацію для нашого друга. За словами волонтерів, майданчик потребує подальшого облаштування. Зокрема, тут немає місць для переодягання, сонцезахисного навісу та лавок. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.